Протягом липневого зеленого вікенду діяла фотовиставка «Онкаут. Історії онкопереможців». Проєкт реалізувало Бюро соціальних проєктів «Пароварка піар» у партнерстві з Чернігівським методичним центром сучасної онкології за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. На фотографіях Сергія Безбородька зображені 5 жінок, які здобули перемогу у важкому бою з онкологічними захворюваннями. Їх історії нікого не залишали байдужим. Натхнення, ну, особисто в мене з'явилось, коли я дізнався про героїню, є така Олександра Васильченко. Це дівчина, ви можете її тут бачити, вона у 14 років переборола рак. І зараз вона лікар-онколог. Тобто вона займається спортом активно, вона займається кікбоксингом. І це нас дуже вразило. Створити проєкт було завданням нелегким. Не всі онкопереможці погодили стати героями фотовиставки. Онкологія у нас в суспільстві не дуже добре, так би мовити, висвітлені, тому що у нас десь середньовічний трошки підхід до цього всього. Люди стидаються про це казати, люди цього бояться, люди не лікуються, і ми хочемо прикладом наших героїв показати, що рак перемогти можливо, що треба собою займатися, і все буде добре. Далі фотовиставка переїде до Чернігівського методичного центру сучасної онкології, де з нею познайомляться пацієнти центру.